Чоловік отримав тяжкі опіки внаслідок пожежі у приватному будинку. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Рятувальники знайшли чоловіка на подвір'ї палаючого будинку. Він був у свідомості і його негайно каретою швидкої допомоги доправили до лікарні. Наразі чоловік перебуває у реанімаційному відділенні Кам'янської міської лікарні швидкої медичної допомоги. Повідомлення про пожежу в селі Єлизаветівка. Рятувальники отримали 11 грудня близько 10-ї години ранку. Пожежу локалізований. Ували та ліквідували за 20 хвилин. Займання почалося в одній із кімнат будинку. Вогонь знищив шпалери та домашнє майно на житловій площі у 25 квадратних метрів. Надзвичайники догадують усім, при пожежі не панікуйте, одразу викликайте рятувальників і намагайтеся якомога швидше покинути задимлене приміщення.